Вже більше, здається, під 2 роки там лежить закон про люстрацію. Закон про мови теж вже лежить в Конституційному суді рік чимось. Нагадаю, що строк, визначений законом, 2 місяці на розгляд. 2 місяці. А 2 ключових для нашої держави закони, насправді закон про люстрацію визначає, в яку сторону рухається наша держава. Конституційний суд боїться розглянути, очевидно, тому що там знаходяться судді, які самі підпадають під люстрацію. Тому закон про Конституційний суд потрібен, щоб Конституційний суд нарешті почав працювати. Це раз. А по-друге, запустити передбачену новими змінами до Конституції конституційну скаргу. Це коли не 45 депутатів Верховний суд або президент України має право звертатися до Конституційного суду з питанням, чи відповідає закон Конституції чи ні, а будь-який громадянин. Пряма норма Конституції говорить про те, що є конституційна скарга, а інша норма Конституції говорить про те, що державні органи діють в межах і в спосіб, визначений Конституцією і законом. І цей закон якраз і визначає спосіб розгляду конституційної скарги.